Брати і сестри, кохані батьки, Романе, Ольго, брате нашого померлого Миколи, Іване. Важко підібрати слова, коли переживаємо такі події, в які зараз беремо участь. Важко зрозуміти, чому ми в 21 столітті маємо переживати цю війну, чому стільки молодих людей, так як Микола, віддає своє життя. Яка в цьому є мета, куди це все йде і які це буде мати наслідки і плоди. Можна багато ще питань поставити, на які ми зараз з великим трудом будемо шукати відповіді. Але, кохані мої, коли ми знаходимося тут, в цьому храмі, в якому Микола був охрещений, можна сказати, що тут все почалося. Батьки його принесли сюди, ще коли настоятелем був отець Віктор, який є тут присутній, і просили церкву про таїнство хрещення, щоб таким чином свого сина повністю віддати в руки Господні. І це здійснилося. І з цього виникає, що наше життя має початок через наших батьків, які співпрацюють з Богом Творцем, і відкриваються на життя, так як Роман і Ольга дали життя нашому герою Миколі, своєму сину Івану. Але наше життя не завершується. Нам здається, що смерть, похорон, в якому беремо участь, це вже початок. Ні. Це є для нас, може, ще, які живемо на землі, незрозуміло, але це є перехідний етап. Ми віримо, що Микола надалі живе, і він вже не страждає, і ніхто йому не загрожує, і жоден якийсь там закомплексований, маленький в Кремлі, який не знає, що робить, який одержимий дьяволом, не заподіє йому жодного зла, тому що він вже є в обіймах милосердного Бога. І це дуже важливе, щоб зрозуміти, що хоча його життя нашого брата Миколи таке коротке, він відходить, можна сказати, на порозі свого молодого життя, коли мужчина тільки починає розвиватися, починає будувати, а він вже це життя завершує, це земне паломництво. Але так, як ми чули тільки що в Євангелії від Луки, що Господь нас заохочує до того, щоб наші бедра були підперезані. Це дуже такий символічний біблійний знак, який вчить нас, християн, що ми маємо бути завжди готові. Завжди готові. І навіть цей час війни, ці вже більше як 460 днів, чи вже від 2014 року, мають нас навчити до того, що ми маємо бути готові до зустрічі з Господом. Яким чином? Брати і сестри, ми маємо завжди перебувати в освячаючій благодаті, без гріха. І це є дуже важливе, щоб ми завжди були готові на зустріч з Господом. Наш брат Микола був на війні, захищав нас. І те, що його очищує, омиває, це його кров як мученика. Бо він віддав життя за іншу людину, за нас, за багатьох. І це його чинить власне тим, який гідний війти в обійми милосердного Бога. Господь нам говорить в Євангелії від Луки, що наші світочі мають бути запалені. Ми світочі запалюємо тоді, коли маємо темряву. І зараз ця темрява є. Хоча маємо на вулиці сьогодні такий гарний день і вечір, і ще є світло, але в духовному сенсі, якщо подивимось на світ, світ зараз перебуває в дуже великій темряві, тому що світ допустив до цієї війни, тому що стільки агресії, ненависті є в росіян до нас, невідомо за що, якою є причина, чому сьогодні мають вбивати дітей, жінок, наших воїнів, наших захисників, чому вони мають віддавати своє життя, адже стільки можна робити добра, стільки можна зробити для добра людей і на славу Божу. Однак ми сьогодні всі свої зусилля прикладаємо до того, щоб захищати себе,
щоб боротися з ворогом, який війшов в нашу країну і нас тут, в наших домівках, вбиває. Тому ці світочі сьогодні мають бути запалені. І це є символ нашої віри. Брати і сестри, ми зібрались на молитві, тому що це є наш обов'язок перед Миколою молитись за нього. Це наш обов'язок. Ми приходимо не тільки сьогодні, тому що є якраз день похорону, і сьогодні, і завтра, але тепер за те, що він віддав життя за нас, ми маємо за нього молитися. А молитися можемо тільки тоді, коли ми віримо в Бога. І думаю, що зараз є такий важливий час, період для нас, українців, що ми маємо відродити нашу віру. Ми не можемо бути байдужими, ми не можемо жити так, як жили раніше. Ми не можемо допустити, щоб будь-яким чином повернувся Радянський Союз, перед яким ми захищаємося. Але ми також не можемо, що хтось з Заходу прийде і згасить в нас світочі віри через те, що впровадить свої нові правила, які зовсім суперечать християнству. За це віддав своє життя Микола, щоб ми жили в країні вільній, в країні, в якій живуть Божі діти. Діти, які знають свого Небесного Отця, діти, які знають, яким чином мають молитися і до нього звертатися. І ми маємо це зараз робити, молячись за нього, за його батьків, які переживають важку втрату і біль, яку важко виразити словами. Ми не можемо зараз просто забути про те, що війни немає. Хоча, на жаль, але дуже часто ми можемо це побачити, особливо зараз, тут, у Львові, що дуже багато людей взагалі так живуть, якби війни не було. А вона є. Ось її наслідки. Смерть невинних молодих людей, які є жорстоко вбивані на нашій землі. Тому, щоб ми добре зрозуміли, щоб Бог дав нам перемогу, бо ми потребуємо Божу перемогу. Ми потребуємо не миру, який нам дає цей світ, бо цей світ нам нічого гарантувати не може. Це практика показує. Ми потребуємо Божого миру. Тому це наше основне завдання, щоб зараз молитися. Микола молиться разом з нами зараз, тільки по іншу сторону цього світу, до якого ми ще доступу не маємо. Але ми всі туди прямуємо. І коли з ним зустрінемось, він вже перейшов цей поріг, яким є смерть, і вже перебуває в обіймах милосердного Отця. Перед нами ще дорога, довга, коротка, ніхто з нас не знає. Але як заохочує нас слово, ми маємо бути готові, наші бедра мають бути підперезані, ми не можемо розслаблятися. Ми маємо насправді жити сьогодні як християни, не тільки номінально, але насправді так, як живуть люди, які вірують в Бога. І ми маємо бути запалені тою вірою, яка нам допоможе подолати зло. Так як згадав, наш ворог є одержимий дияволом. Це не є таємниця. Ми це бачимо. По плодам це можна впізнати. Дияволу можна перемогти тільки одним – молитвою і постом. Тож, кохані мої, молімося, дякуючи Богові за дар життя Миколи, молячись і випрошуючи для нього Царство Боже, бо це наш обов'язок. Але теж і берімо з цієї молитви для себе велике завдання, що ми маємо бути насправді кращими. Ми маємо насправді робити все, щоб ця смерть Миколи не була марною, щоб вона принесла плід зміни в моєму житті, в житті нашої країни, нашого народу, а через нас також і зміну в світі, щоб така війна безглузна вже більше ніколи не мала місця, щоб це раз назавжди була перемога Господа. Якщо ми будемо всі єдинодушно молитися і просити Бога, Бог ніколи не відмовляє своїм дітям, але зараз ця молитва є дуже потрібна. Нехай Господь милосердний прийме Миколу до свого царства, а нас, які ще мандруємо до цього царства, нехай Господь спонукає до глибшої віри і до такого справжнього християнського життя. Амінь.
вічне спочивання, дай йому, Господи, а світло віковічне нехай йому світ. Нехай спочиває у мирі. Амінь.